Прем'єри від Фокстрот. Доброго дня! Цього літа ми раді презентувати вам новинку, яка якнайкраще збереже ваші враження у відпустці. Новий Fujifilm FunPix GZ100. Функція стежачий автофокус чудово тримає об'єкт навіть під час руху та у восьмикратному наближенні. Чудово підійде для зйомки динамічних крупних планів. Його вже можна придбати у Фокстроті за акційною ціною. 14 мегапікселів, восьмикратний оптичний зум та відео у форматі HD. Усього за 999 гривень. Фокстрот – місце прем'єр від найкращих брендів.